Проведення державних закупівель ліків буде прозорішим, а тендери – вчасними. Програми з отримання безкоштовних медикаментів на наступний рік не скорочуватимуть і не згортатимуть. Такі перспективи обіцяють Міністерство охорони здоров'я. Однак хворі на мієлолейкоз – рак крові. Не ймуть віри. Чи будуть ліки для онкохворих, з'ясовувала Ірина Маркевич. Віктор хворий на мієлолейкоз. Таких, як він, в країні понад 2000. Річний курс лікування для цих хворих коштує, як однокімнатна квартира в обласному центрі. Одна упаковка коштує 28 тисяч гривень, це по 400 міліграм, враховуючи на місяць. А якщо, наприклад, пацієнт отримає півтори упаковки, так як я, то це вже мені має коштувати, якщо самому придбати цей препарат, це вже 42 тисячі. Донедавна вартість цих пігулок на третину сплачувала держава, а решта – іноземна доброчинність. У програму входили тільки 500 хворих, а ще 1500 стояли в черзі за препаратом. Без терапії людина потихеньку згасає і помирає. Пан Віктор переконує, більшості хворим на мієлолейкоз цього року держава підписала чи не смертельний вирок. І про це вони написали президентові. Для недужих на різновид раку крові у бюджеті мав бути окремий рядок, але у кошторисі 2012 його немає. Більше 200 мільйонів – це тільки, якщо ми будемо враховувати ці 560 пацієнтів і 1500, які вже обстежені, чекають в списках очікування. У міністерстві переконують, цьогоріч вони не згортатимуть жодної програми, але суму на ліки для хворих на мієлолейкоз на прес-конференції назвати не змогли. Зараз в бюджеті є певна сума. Цієї суми недостатньо. Але є такі домовленості, і уряд гарантує, що по завершенню там першого кварталу, другого кварталу ми будемо звертатися до Кабінету міністрів з проханням при допрацюванні бюджету передбачити суми. У відомстві наполягають, саме для онкохворих вони передбачили більше ліків. Мовляв, раніше безкоштовно надавали медикаменти щодесятому хворому на рак, а зараз забезпечать ліками чи не половину. Але така щедрість має своє пояснення. Міністерство тепер відмовляється від дорогих препаратів, де одиниця коштувала до 13 тисяч гривень. Переходить на універсальні ліки, які коштують від 16 гривень до 5 тисяч. В повному обсязі будь-яка держава, в тому числі і Україна, не може забезпечити хворих ліками. Увесь минулий рік дефіцит медикаментів був топ-темою. Їх бракувало в кожній медичній галузі. А календар щеплень був зірваний по всій країні. Немовлят виписували з пологових будинків без найнеобхіднішого захисту. Кажуть, нині ситуацію виправили. Вакцини проти туберкульозу, проти поліоміеліту, дифтерії, кашлюку ми забезпечуємо на 100%. Діти, які не були вакциновані, у нас ні в якому разі нікуди не випадають. Тобто ці діти обов'язково повинні отримати щеплення. У міністерстві цього року обіцяють усі тендери провести вчасно і зробити їх прозорими. Принаймні, перелік закуплених безкоштовних ліків із кінця січня має з'явитися на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ірина Маркевич, Іван Павлович, ТСН 1+1.